Надія Савченко вперше дала свідчення в Донецькому міському суді Ростовської області. Наполягала використати детектор брехні, але їй відмовили. Звинувачення в убивстві журналістів українка заперечила. Твердить, вона штурман вертольота, не вчили її стріляти із артилерії. Надія наголосила, служила в десантній роті, а там такого зброєння немає. Не було в неї і навчання з коригування вогню. Савченко заявила, її викрали і привезли в Луганськ значно раніше, ніж загинули журналісти. Льотчиця додала, що була поранена. Тим часом російська громадська організація «Відкрита Росія» оприлюднила відео захоплення Савченко в полон. За даними захисту, зняте воно за кілька годин до загибелі російських медійників. Сам суд сьогодні продовжив слухати свідків. Нагадаю, адвокат Надії Савченко Марк Фейгін раніше повідомив, не виключено, що зрештою після вироку Савченко можуть обміняти на Євгена Єрофєєва та Олександра Олександрова, грушників, яких затримали в середині травня на Луганщині. Тоді диверсійна група, до складу якої входили російські спецпризначенці, спробувала атакувати місто Щастя. Зав'язався бій, під час якого поранені Єрофєєв та Олександров були затримані.